Автостанція номер 1, 3 година дня. Біля кас черги на платформах автобусів внутрішніх перевезень. Пасажирка Галина чекає транспорту міжнародного сполучення, аби доїхати до Львова. Мав бути ще без 22 і вже яка пора і нема. Автобуси наразі ходять не по графіку. Квитки у касах продають після прибуття, каже начальниця автостанції Неля Соловей. В сторону Старокостянтинова автобуси не йшли сьогодні, в сторону Тернополя автобуси не йшли сьогодні, з Одеси, з Запоріжжя автобуси не приходили. Неля Соловей каже, водії та перевізники з дороги повідомляють про черги на автозаправних станціях. Через це невідомо, як ходитиме транспорт надалі. На залізничному вокзалі зараз до відправлення готується потяг Хмельницький-Лисичанськ. Пасажирка Людмила розповідає, їхала до дітей в Київ, але з потягу висадили у Вінниці. Всі виходять, а я лишаюся, бо я їду до дітей в Київ. А провідниця каже, а ви що не виходите? Я кажу, та ні, мені в Київ. А вона каже, я не впевнена, що ми до Києва доїдемо. Наскільки це все організовано було, це, звичайно, заслуга працівників ЖД вокзалу. Вони прямо з кожного за ручкою посадили в вагон. Зараз жінка збирається їхати до Кам'янця-Подільського. Сергій приїхав потягом до Хмельницького із Запоріжжя. Каже, з квитками проблем не було. По розкладу, але поїзд трохи швидкість зменшив. Чоловік говорить, через зменшення швидкості їхав на півтори години довше. Хмельничанин Кирило прийшов здавати квитки на потяг до Харкова. В принципі, у касі можна здати квиточок. Але кажуть, що на майбутнє взяти неможливо. Адміністрація залізничного вокзалу давати коментарі стосовно руху потягів відмовилась. Сказали надавати інформаційний запит голові правління «Укрзалізниці». Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.